Yeah, I'm here again. What happened? I was just saving the video, sorry for that, because this can be... Yeah, it's everything here, yeah, it's here. Please. Speaking. All the Ukrainians is out with you. Але як буде багато крові тут буде і також, скільки людей погибло, вже скільки людей. А якщо більше погибне, тут вся країна буде. Вся країна буде. І вам нікуди діватися, зараз ніхто не виїде. Не заховайтесь ніде, поїдіть правильно. Слава Україні! Будь ласка, звільняйте нас. Ребят, оператор, мы не успеем вас отвезти, если что. А что случилось? Ну, отходите, темнее. Тут еще атака. Тогда. Да, для них как для вампира. Ну, для них как для вампира. Ну, просто... Я вже третій раз відсіду, мене звідси говорять. Ти довго ходиш. А зараз просто почнеться... Ну, просто вам сказали, що зараз почнеться атака. Типа... Да, вона вже два дні починається. Ну, вона починається вже почти кожен день. Ну, так. Yeah, I'm refreshing the page. Yeah, I'm refreshing the page. I'm here. Okay. So there is a. Схаменіться! Покайтесь! Поки не пізно! Ребят, просто не успеем, если что. Yeah, okay. Это делается быстро. Guys, just now I'm going to leave this place. Because, and refreshing the page, because there were some facts about that they just wanting to... Там можна прийти? Так. Дозвольте, будь ласка, прийти, що... Ну, робіть, молодці. Sorry, guys, it's too... А дівчат поставили. Тому що не буде що... Wait, I just come out of here and just save the video. I will be maybe in 2 minutes.